Вона живе, і досі невже і я живу. Я бачив її коси, фіалки рву, десь у зеленій мрові її рука лежить у мене на плечі. Легка, легка, легка. Сонний туман випростувався навколо, а вдалині десь місто спить з відкритими очима. Навколо все поснуло, затихло, захололо, і ми самі не в човні і не з ними. Такий неясний сон. Чом річка, а не зала? Чом ласка не проклюн і хусткою махала? І досі чую, як тремтить її рука у мене на плечі. Легка, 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 кохана.